В Казахстані заарештували сотні потенційних учасників антирядових мітингів. Затримання провели по всій країні у місцях, де планували зібратися незгодні з режимом чинної влади. За словами активістів, правоохоронці хапали усіх, хто траплявся на їхньому шляху. Вийти на протести у День столиці громадян закликав політик Мухтар Аблязов. Сам він живе за кордоном. На батьківщині він засуджений до довічного ув'язнення, а його рух «Демократичний вибір Казахстану» визнано екстремістським. Нагадаю, у березні президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв після 30 років правління оголосив про відставку. На виборах переміг його ставленик Касим Жомарт Токаєв.